Те, що подані розрахунки перевізниками, і те, що розрахунки проходять процедуру провірки, це об'єктивно так. А що стосується там визначення конкретної дати 16-го, чи 20-го, чи 25-го, ну повірте, що я не можу на це відповісти, тому що це десь ну, нереально сказати про те, чи буде прийняти виконкомом, чи пройде процедуру перевірок оці розрахунки, які подали перевізники. А процедура перевірки розрахунків, каже Ігор Мединський, така. Спочатку перевізники звернулися в управління транспорту, комунікацій та зв'язку Тернопільської міськради щодо підняття вартості проїзду в маршрутках в Тернополі до 2 гривень 50 копійок. Подані розрахунки вивчає не лише управління транспорту, а й управління економіки та антимонопольний комітет. Лише після висновків цих служб питання подорожчання або ж розглянуть на виконавчому комітеті міськради, або ж повернуть розрахунки перевізникам на доопрацювання. Востаннє вартість проїзду в маршрутках у Тернополі зростала у 2011 році. Вже тоді перевізники пропонували ціну 2 гривні 50 копійок, але виконавчому комітету міськради вдалося втримати вартість проїзду в межах 2 гривень. Наразі, каже Ігор Мединський, прохання перевізників підвищити ціни на проїзд є об'єктивними і можуть впливати на безпеку перевезень. Це стримування, звичайно, має бути в рамках розумного. Щоб ми не достримувалися до того, що перестануть своєчасно ремонтувати ходову, гальмівну і інші речі, які впливають на безпеку руху. До зміни тарифу однозначно, як виконком, як управління, так і ми всі, ставимося дуже обережно і дуже стримано. Але коли вже є ситуація, назріває та, що є в цьому потреба, то я хочу попросити всіх пасажирів, віднесіться до своєї безпеки досить правильно. У розрахунках перевізників передбачений ріст вартості проїзду в соціальних маршрутках до 1 гривні 50 копійок. Ця гривня 50 теж мала вже бути в 2011 році змінена, але ставляться знову ж таки з розумінням до цих людей, соціально незахищених верств населення нашої громади. От, про те, щоб ну, стримано стримувати, але це стримування має бути в розумних межах. Я кажу, не тільки безпеку воно тягне, воно ще тягне і розвиток цього громадського пасажирського транспорту, культуру в цьому громадському пасажирському транспорті, виконання графіку цим громадським пасажирським транспортом. Мова про підвищення вартості проїзду в тролейбусах поки не йде, каже Ігор Мединський, хоча потреба в цьому також є велика.